чемпіони, на зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогоднішній відеоблог у нас буде нестандартний, незвичний. А сьогодні я буду говорити, що отримав повідомлення, яке мене збило з пантелику насправді. Мені показало мене у відзеркаленні. Мені показали мене не таким би, як я хотів себе бачити. І що ви думаєте? В першу чергу я хотів себе захистити. Сказати, що людина, яка до мене звернулася, була не права. Але на сьогоднішній день я хочу публічно сказати так. Людина була права. Вона була повністю права. Тому що коли я з нею сконтактовувався, наша розмова почалася з звинувачення мене у тому, що я не дотримав слова, що я можу їй допомогти цій людині. Насправді, це було прикро, тому що я стараюсь записувати відео, відеотренування, відеопояснення. Кожного разу стараюсь вийти в ефір і відповісти на всі запитання, які ви задаєте. І людина сказала, що на платний доступ до мене вона не має грошей. Але те, що я обіцяю, що в безкоштовних ресурсах вона щось почерпне, це і не приносить результату. Мене це розчарувало до глибини серця, тому що я розумію, що кожне відео, яке я записую, над яким стараюсь, яке я роздумую для того, щоб максимально якісно його донести, беру з досвіду інформацію, супроводу моїх учасників клубу, відкриваю вам, тобто заводжу вас на кухню, де все виробляється, готується, яким мисленням це все проводиться, а як ефект маю такий фідбек. Можна було зробити висновок, що він хейтер, так? Я не можу зараз сказати ні ім'я, нічого, тому що це був інкогніто. До речі, якщо ви в подальшому щось пишете, і ви знаєте, що, наприклад, ми контактуємо з вами по тій соцмережі, яка не відображається, особливо, якщо це через якийсь бот, тоді хоча б напишіть, як вас звати, щоб я знав, як відповісти. Це відео виникло саме от з цього зерна. З цього зерна, де я отримав спочатку стрес, а потім я просто впав. Я впав, тому що просто мені так було боляче, напевно. Я впав, і це правда. Я не допоміг цій людині, не дотримав свого певного слова в певній ситуації. Це є ненормально. Я хочу це виправити, і цим відео я хочу зараз допомогти розібратися трішки у ситуації. Яким чином це можна максимально все реалізувати, так? Людина задає питання і каже, що не може вона схуднути, як вона вже не пробувала самостійно, дивилася відео, не лише мої. Я довго не думаючи, почав її запитувати. Кажу, а яка фішка? От як ви пробували? Які ваші були кроки? Людина мені розписує, починає говорити, і тут я виявляю калорії. Людина рахує калорії, хоча я про це жодного разу не розповідав. Людина вираховує велику кількість додаткових якихось показників. Людина боїться читмілів. Людина не вживає, наприклад, певний кілограмаж їжі, який в мене був на вебінарі, хто бачив на закритому доступі. Цей вебінар є доступний для тих людей, які зробили... На сайті, от, наприклад, в Інстаграмі є сайт, ви на нього можете зайти, отримати чек-лист. Зробили все на сайті, отримали свій чек-лист безкоштовно. І все. Вони, як би кажуть, побачили ще й додатковий вебінар з цією інформацією. Тому не вагайтесь, заходьте в Інстаграм, швиденько перелистуйте, дивіться та й підключайтеся до чек-листа. Це буде дуже бомбово і дуже круто. Таким чином я зрозумів свою помилку. Я давав концентрат інформації, там він був наповнений, він був великий, але... Сказати те, що це просто, для зовнішнього користувача зовсім це не просто. Такі термінології, які я використовую, якісь бачення, можливо, в моїй експертній сфері, де я це вивчаю, спілкуючись з такими людьми, які мені допомагають, проходжу такі навчання, де я зобов'язаний це знати. Вони мене заставляють рухатись трішки в прогресивному стані, так, сприймати це все дуже легко. Але для людини, яка ніколи тут не цікавилась, в неї просто є ціль схуднути. Я починаю їй доносити, замість того, щоб, наприклад, коли є ціль дирка у стіні, щоб повісити картину, та людина йде купує дрельку. А я допомагаю їй розпізнати, як ця дрелька працює зсередини. Це взагалі такий комплекс, який дуже заплутує людей. На моєму випадку я бачу, що це неправильно. Я би хотів зараз трішки роз'яснити. Тому що людина, яка почала рахувати калорії, вживати якісь супервітаміни, не доглядати за
наприклад, кілограмажем їжі, про який завжди говорив у багатьох відео, навіть от в вебінарі я детально про це розписую по пунктах, як це все дотримувати. Так, кілограми їжі – це норми, показники Євросоюзу, тобто яка кількість має бути в грамах, кілограмах для дітей, для дорослих, для вагітних. Тобто це вже є медично доведено. Але для того всього вам потрібно просто зайти в Інстаграм, підписатися просто на чек-лист, отримати його безкоштовно і все. Це також безкоштовна інформація. Ви заходьте туди, це буде подарунок для вас. Там є чек-лист і буде ще й вебінар, який це все пояснить. А зараз я продовжу. Якщо, наприклад, я побачив це, я хочу зробити так, щоб максимально відкрити і зробити прозорим свій YouTube. Зняти цю маску егоїзму, яку я ношу з собою, тому що це справді егоїзм. Я пояснюю так, якби мені було комфортно. Це не є нормально. Тому давайте так. Якщо вам, до речі, сподобається цей формат, напишіть в коментарі плюсик або підтримую, щоб я знав, що в таких форматах вам буде подобатись. Тому що хочу спростити це і не знаю, як ваша реакція буде. Для мене це буде дуже цінно. З цим чудовим чоловіком ми зробили опитування. Виявив я те, що велика кількість інформації просто його заплутала. Тренування, він думав, що це 100%, тренування це лише 20%, від сили 15%. Тому відео тренування, там якісні амплітуди, там все прикольно, там все може бути в безпечному форматі, тобто травмуватися навіть люди з болючим артритом, ну просто не можуть сильно травмуватись, так, навіть якщо б вони це захотіли зробити з великими вагами. Там все сконцентровано, там все дуже просто, легко і з розігрівом. Тренування – це одна сторона. Друга сторона – це харчування. І от харчування – це якраз ця адаптація, яку всі нехтують. 85-80% всього успіху – це буде ваше харчування. Ось таким чином нам потрібно виводити себе на паралель. Таким чином нам потрібно виїжджати на цю паралель. І прямо сьогодні, що важливо зараз знати вам? Ростик, що мені відсіяти, щоб зараз все знати? Це запитання від нього було. Для вас я приношу цю саму відповідь. Три пункти. Глікемічний індекс інсуліновий, також індекс засвоєння амінокислот. Три індекси, які просто зараз ви собі запишіть, загугліть, що у вас були відкриті вкладки, і ви потім собі вивчите їх. Не для того, щоб ви знали, як піднімається цукор, чи як діє там певний гормон інсулін на ваше тіло. Ні. Для того, щоб ви дотримувались рівня ваших продуктів харчування до 60. Тобто і інсуліновому, і глікемічному індексі. Тому що цей індекс, він говорить більше, чим, наприклад, індекс, який говорить про калорії. Там індекс маси тіла, по якому враховуються калорії. Ні. Це так не працює, на жаль, тому що в кожного різний метаболізм, в кожного є свої проблеми з якимись залозами, в кожного є свої якісь періоди в житті, активна формула, неактивна формула. Є дуже велика кількість людей, яка не може рахувати по індексу калорій, тому що вона отримає дисбаланс у тілі, велике газоутворення, діарея і тому подібне. Три перші індекси, загугліть, будь ласка, глікемічний, інсуліновий індекс. Також абсорбація амінокислот. Так і запишіть. Якщо ви тільки лише ознайомитесь з цим і на цьому побудуєте вашу основу, ви вже будете знати, як підтримувати ваш організм. Уявіть собі, що ваш організм – це місто, в якому є будівлі, які потрібно знести, і є будівлі, які потрібно виростити. От так. Тому що є процес катаболізм – зносимо, анаболізм – проростаємо. І з таким чином, коли ви хочете щось виростити, вам потрібно на цьому місці знести старе. Процес ліполіз – це катаболічний процес. Тобто в нашому метаболізмі, щоб ми його забезпечили максимально м'яко, максимально класно, є два анаболічні катаболічні процеси. Наша ціль – направити тіло на знешкодження старого і на його місці щось вибудовувати. Так? Або залишати прості адіпоцити. Адіпоцити – це клітини, де зберігається жир, жирові клітини, які, до речі, теж виділяють гормон. Наприклад, той самий гормон лептин. Деякі люди кажуть, що не мають ситості. Одною з проблем є те, що резистентність до лептину, до цього гормону, який просто виділяється жировою тканиною, але його мозок вже не сприймає, тому що створюється резистентність і голод постійно до якогось солодкого, до якихось кексів, чіпсів і тому подібного. Це не контролювання, в даному випадку, гормональної системи. Тому нашому з вами першому кроці повинно бути забезпечення фундаменту. Зносимо все катаболізмом і вибудовуємо анаболізм. Коли ви спите, жир найкраще плавиться. Пам'ятайте про це. Спіть добре, відпочивайте, релаксуйте. Це відео в такому форматі, я сподіваюся, вам принесе максимальну користь.
Візуалізувати мені вдалося лише трішки, але буду вчитися, щоб максимально простіше пояснювати всю інформацію, бо я розумію, наскільки вона важлива для кожного з нас. Я дякую, що подивились на це відео, я дякую, що ви засвоїли інформацію, сподіваюсь, ви вже маєте 3 відкриті вкладки. Не забувайте переходити на Instagram, підписуватись, я там ділюсь ще більшим концентратом у текстовому форматі. Вибудуйте собі оболонку, в якій ви живете, в оболонці, де вас буде оточувати інформація, яка буде вас підтримувати. Мотивація, натхнення, яке буде вас підтримувати. Я дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ви готові поділитися з тими людьми, які потребують в даний момент цю інформацію. Будь ласка, поширюйте це відео відкрите, вам буде плюс до карми. Дякую вам за все, дякую за те, що дослухали це відео до кінця, тому що лише сильні люди могли дійти та почати зараз діяти. Оце проявляє вашу силу. А саме, скажу, твою силу, друже. Рухайся вперед. Дякую, що я можу бути цінний на твоєму шляху. Па-па.